вовками жити. За холодильник. Моє. Оце так чудо. Ну, могло б я далі лікуватися. На що скаржимося? Ротик роздявляємо. Thank you.
Машу за бочку меду. Хворий, не спіткніться! Хворий, поверніться! Михасю, ми веземо тобі ліки! Зараз ми тебе підлікуємо! Гей, куди ж ви? А лікуватися? Ну ось, усі хворі розбіглися. А ти бери, лікуйся медом. Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку.